Бажаю здоров'я, дорогі українці, українки. Сьогодні провів ставку, кілька питань було, але найголовніше – це дрони. Всі типи дронів, які потрібні. Є хороші новини щодо далекобійних дронів. Наш дрон на 3000 кілометрів пройшов випробування. Я вдячний розробникам, вдячний виробникам. Ми розвиваємо таку лінійку далекобійних засобів, яка допоможе гарантувати безпеку нашої держави. Сьогодні ж доповідали щодо застосування українських ракет довгого Нептуна, можна сказати, задоволені результатами уражень. Але потрібно виробляти більше. Більше ракет, більше дронів. І на тижні ми будемо говорити про це з нашими партнерами. Український ресурс оборонного виробництва разом з інвестиціями партнерів, передусім в Європі, це надійний фундамент для нової архітектури безпеки, яка неодмінно буде створена на нашому континенті. Альтернативи цьому немає. Безпека потрібна. І це лише питання часу, коли всі на континенті зрозуміють, що стара архітектура безпеки вже не спрацює. Потрібні нові речі. Достатньо сучасної технологічної зброї. Достатньо видатків на оборону. Достатньо інвестицій в оборонне виробництво. І головне – мотивація. Мотивація захищати свій дім, а це означає контингенти, які мають відповідний бойовий досвід та які тренуються у тих, хто має цей досвід. Сьогодні провів нараду з новим керівником Генерального штабу Андрієм Гнатовим. Разом з міністром оборони України Умєровим ми визначили першочергові завдання. Зокрема, це стосується корпусної системи. Треба якнайшвидше це впроваджувати. Також вже найближчим часом будуть зустрічі з партнерами в Європі. Саме заради того, щоб практично визначитись щодо деяких деталей майбутньої системи безпеки в Європі, щодо контингентів партнерів, які готові допомогти миру в Україні. Очікую доповідь міністра оборони щодо нашої підготовки до таких зустрічей. Говорив сьогодні також з президентом Франції Макроном. Скоординували наші позиції. Напередодні розмови президента Трампа і Путіна. Напередодні зустрічі в Європі. Я хочу подякувати Еммануелю та подякувати всій Франції за підтримку. Дуже важливо, що завтра вже тиждень, як на столі пропозиція Америки щодо тиші у небі, на морі та на фронті. Цю пропозицію вже давно можна було почати реалізовувати. Кожен день в умовах війни – це життя людей. Зараз вже майже тиждень, як абсолютно всім у світі, навіть тим, хто вже 3 роки не хотів визнавати правду. Очевидно, що саме Путін продовжує і затягує цю війну. Саме Путін вже тиждень не здатний вичавити із себе «так» у відповідь на пропозицію тиші. Він там розповідає що завгодно, але не те, що хоче почути зараз увесь світ. Безумовна пропозиція тиші – фактично збереження життів, щоб дипломати могли працювати для гарантування безпеки і надійного миру. Саме цю пропозицію Росія ігнорує. Тиск потрібен, щоб нарешті в Москві сприйняли, що їхню війну треба завершувати. Сьогодні ж я говорив з президентом Аргентини Мілеєм. Поінформував його про ситуацію на фронті та в перемовинах. Розказав про те, що ми близько до перших кроків на завершення війни і закликав, щоб голос
Аргентини звучав, як завжди, звучав достатньо впевнено заради миру. Ще одне про наше життя, наше майбутнє, яке буде забезпечено попри все, що намагається зробити Росія із нашою державою. Україна збереже свою незалежність. Ми забезпечимо все необхідне для розвитку нашої країни і людей. І я дякую всім, хто вже зараз працює заради цього, заради нашої стійкості, заради українського розвитку, української освіти, українських дітей. Сьогодні ми разом з першою леді взяли участь у відкритті музею математики тут, у Києві. Це такий спеціальний освітній простір, дуже сучасний. І це завдання для Міністерства освіти, для уряду загалом, для обласної влади брати цей приклад освітнього простору і поширювати його в регіонах. Не тільки в Києві мають бути такі можливості і такі простори. Наші діти всюди в Україні потребують рівного доступу до освіти, до всіх освітніх можливостей. Зараз в умовах війни це надскладно, але реально. І після війни тим більше це має бути забезпечено. Я вдячний всім, хто розвиває науку в Україні, освіту. Всім, хто розвиває нові освітні ініціативи і забезпечує роботу всієї української освітньої інфраструктури. Вчитель в школі, викладач в університеті, засновники, працівники всіх українських освітніх проєктів. Я дякую вам. І обов'язково будемо підтримувати і вчителів, і освіту, і нові освітні проєкти в Україні. Має перемогти життя. Має бути достойний мир. Слава Україні!